Останніми роками заклади освіти та їхні наукові бібліотеки все більше уваги звертають на принципи відкритого доступу до інформації. Ну, в тому числі це відкрите навчання, відкритий доступ до наукових публікацій. Також принципи відкритого доступу добре узгоджуються з принципами відкритого програмного забезпечення, яке також широко використовується в освітньому процесі у всьому світу. Віртуальний освітньо-науковий портал в Тернопільському національному університеті розбудовується на основі наступних компонентів. Це середовище електронного навчання на базі eTutor, інституційного репозитарію на основі DSpace, енциклопедичного ресурсу на основі MediaWiki, також електронний читальний зал на основі класу Debian Edu, а також важливе місце займає автоматизована бібліотечна система Коха, взяла на себе функції АБІС університету, зокрема, це обслуговування книговидачі та надання сучасного електронного каталогу в дусі принципів бібліотека 2.0. Також персоналізація робочого простору користувача. І ця система разом з інституційним репозитарієм була використана для моніторингу видавничої діяльності науковців університету. Дещо з історії нашої бібліотеки. Бібліотека, науково-технічна бібліотека університету починає свою історію 62-го року як невеличка бібліотека факультету Львівської політехніки. Вже з кінця 90-х років основним напрямком бібліотеки стала автоматизація та впровадження інформаційних технологій. За цей час створюється перший сайт бібліотеки та перша версія електронного каталогу. Спочатку програмне забезпечення для електронного каталогу було створене силами самого університету. З того часу відбувалося систематичне поповнення, вдосконалення електронного каталогу, внесення в базу даних анотацій, зображення вкладинок книг, запроваджувався аналітичний розпис статей. З 2005 року в бібліотеці запрацювала комерційна АБІС ОФД бібліотека. З допомогою цієї системи також була проведена повна інвентаризація та штрихокодування фондів бібліотеки. З 2012 року в кооперації з існуючою системою також була впроваджена АБІС КОХА. За старою системою все ще залишені функції каталогізації та вивід друкованих форм. АБІС КОХА забезпечує ведення книговидачі та сучасного електронного каталогу. Тут зображена схема взаємодії двох систем. Незважаючи на активну розробку і сучасні функції АБІС КОХА, на час впровадження вона не повністю задовольняла наші потреби. Зокрема, це стосувалося специфічних друкованих форм та зручності аналітичного розпису статей. Отож, зараз у нас працює взаємодія, кооперація двох систем для того, щоб дані в електронному каталозі підтримувалися в актуальному стані. От, щоб вирішити це питання, було обрано варіант дій, що часто застосовується при створенні зведених чи кооперативних електронних каталогів. Зокрема, відбувається декілька кроків.
Тобто щодобово записи експортуються в проміжний формат. В даному випадку це марк XML на основі Ukrmark. Далі йде звірка змінених нових записів та застарілих. І на третьому кроці ці зміни вносяться в ABIS COHA. Цей алгоритм також можна використати і для інших зведених каталогів. Зокрема, можуть використовуватися різноманітні системи. Вимоги є тільки забезпечення регулярного експорту даних, які потім будуть вноситися в COHA. Після впровадження ABIS COHA бібліографічні записи стали краще індексуватися популярними пошуковими машинами. Це приклад видачі в Google. Ну, певною мірою це також сприяє збільшенню відвідуваності бібліотеки. Тобто студенти, шукаючи за своїми матеріалами, знаходять їх через знайому їм пошукову систему і приходять в бібліотеку, щоб взяти цю книгу. Серед популярних функцій електронного каталогу можна віднести розведений пошук, перегляд полиці з близькими по класифікації примірниками, вивід зображення вкладинки, можливість ділитися записом в соціальних мережах, також формування підбірок літератури, як це можуть робити викладачі для своїх студентів, чи студенти персонально для себе, чи бібліотекарі, як тематичні виставки. Також зручно зі сторінки бібліографічного опису робити пошук в інших книгозбірнях та електронних бібліотеках. Дещо про використання. В бібліотеці діє наступна схема запису читача. Спочатку студенти чи працівники попадають в автоматизовану систему управління університету. Далі їхні дані переносяться в єдину університетську систему каталогів на основі LDAP, доповнюються анкетами з бібліотеками про додаткові контактні дані і паролі, і далі використовується в ABIS COHA. Підготовка бібліографічних видань була завжди однією з функцій бібліотек. Окрім різних тематичних бібліографічних випусків, бібліотекарі завжди намагалися допомагати авторам складати бібліографію їхніх праць. Часто випускалися такі багатотомні видання, але це завжди тривало довший час і відбувалося, і оновлювалися такі показчики рідко, переважно раз на декілька років. Проте останнім часом дані про публікації все більше з'являються в інтернет і є широкодоступними. Зокрема, публікації в періодичних виданнях установи зберігаються в бібліотеці організації. Часто, переважно бібліотека передбачує більшу частину популярних журналів, в яких публікуються автори установи. Отож, електронний каталог є джерелом бібліографічних відомостей. Також стосовно періодичних видань іноземних, то більшість фахових журналів представлені в бібліографічній базі даних Scopus. Крім того, останніми роками популярність відкритого доступу та заохочення авторів до самоархівування привело до того, що більшість науково-освітніх установ мають свій репозитарій
або приймають участь у кооперативному. Це про відкритий доступ. Це репозиторій університету. Скопус. От реалізація такого проєкту, трошки раніше, от, згадані можливості і потреба оцінювання діяльності, науково-освітньої діяльності авторів привели до того, що в бібліотеці університету була створена автоматизована система формування персональної бібліографії. Завдяки автоматизації бібліографія для кожного автора оновлюється щоденно. На цій схемі зображена схема, як це відбувається. Беруться три джерела з репозиторією, з електронного каталогу, з Скопусу. Також автори можуть подавати бібліографію у вигляді бібтех-файлів. Далі це зводиться до одного формату, виводиться у форматі ESBD. І от в результаті список бібліографії представлені як на сайті, також автор може вбудовувати список бібліографії на свої персональні сторінки. Реалізація такого проєкту суттєво сприяла використання в університеті відкритого програмного забезпечення. Зокрема, КОХА як платформа для ABIS та DSpace як інституційного репозитарію. От лише зі Scopus дані експортуються у вигляді бібтех-файлів. От на цій сторінці можемо побачити приклад сторінки з бібліографією для одного автора. Це приклад зведеної сторінки статистики діяльності авторів. На цій сторінці є список всіх авторів установи, також їхні дані зі Scopus, зокрема, кількості публікацій, кількість цитування, індекс Гірша, а також статистичні дані про кількість публікацій у відкритому доступі в репозиторії університету, кількість назв з їхнім авторством в електронному каталозі, ну і зведена кількість бібліографії. Це приклад даних зі Scopus для одного автора. Тут можемо побачити, що часто в Scopus є декілька профілів автора. Зараз в університеті проводиться робота про зведення всіх до одного профілю. Підготовка бібліографії та таких статистичних показників є також важливою як при виборі кадрової політики, при оцінці якості навчання тощо. Тепер декілька слів про поширення КОХА в Україні. Тобто з 2006 року було перше втілення електронного каталогу на ABIS КОХА в бібліотеці Стефаника, але на той час це ще була доволі молода система і вона не справлялася з великими об'ємами і була замінена іншою системою. Зараз використовується ABIS КОХА в двох університетах. Це Тернопільський національний технічний імені Полія та Харківський національний університет міського господарства. Також в деяких школах, гімназіях і семінаріях. Також відомо, що
багато бібліотек чи університетів намагаються задіяти цю систему для своїх потреб. Ця система перекладена багатьма мовами і, ну, зокрема, на цій сторінці є стан локалізації українською мовою, то інтерфейс для читача повністю українізований. Для бібліотекаря значна частина базових модулів також повністю перекладена, але ще є багато роботи в цьому напрямку. На завершення хочу сказати, що бібліотеки приклали багато зусиль, щоб зробити їхні ресурси більш доступними, і використання відкритого програмного забезпечення може стати платформою для об'єднання бібліотекарів, щоб задовільнити їхні майбутні професійні потреби. От є дещо з історії КОХА, це слово означає на мові тобільців Маорі з Нової Зеландії дар. І в них є таке прислів'я: завдяки нашим спільним вкладам наші племена процвітатимуть. Дякую за увагу.